Привіт! Це відео для всіх тренерів, спортсменів чи, може, батьків, які зараз застрягли в тому, що нічого не виходить. Таке буває в професійному спорті взагалі, чим більше вам буде років, тим більше ви будете відчувати, що ви десь застрягли, що воно не йде. А що не йде? Іноді ви самі не розумієте. Не йде тренування, не йде покращення якогось руху. І взагалі от все не так. От таке відчуття, що мені не подобається, мені важко, я не можу це пройти. Коли тренер іноді береться за голову і каже, я вже не знаю, йди працюй з головою, я даю тобі все, що можна, я даю тобі найкраще завдання, які я можу, але нічого не виходить. І спортсмен, він також потрапляє в відчуття тупіку, і це найгірше, що може бути. Що важливо зробити? 5 кроків, які ви можете зробити в цій ситуації. Тому що відправляти спортсмена працювати з головою, це ви в цілому вдягаєте на спортсмена, що з ним щось не так. А нам потрібно витягнути спортсмена з цього состояння, бо він і так відчуває, що все, капець, нічого не виходить, це дуже болючий стан, і цей стан тупіку. Психіка не полюбляє будь-які тупіки. І в цілому в житті те ж саме. Я можу сказати, що багато своїх навичок, пропрацювань і тому подібне я зараз використовую в своєму житті, бо те ж саме в житті. Коли просто ви намагаєтесь щось, намагаєтесь, а воно не йде. Найгірше, що ви можете зробити, це шукати якусь магію. Шукати, що зараз хтось інший вам скаже, що не так, що мені зробити, і це якось мене. По-перше, що важливо? Прийняти цю ситуацію. Здебільшого, коли приходять клієнти, як в психотерапії, а в психотерапії це не спортсмени, це будь-які люди, в цілому не спорт, може колись вони займалися спортом. Як і в спортивній психології. Вони приходять в відчутті, що що мені з цим зробити? Іноді буває так, що зараз немає виходу з цієї ситуації. Наприклад, зараз війна. І кожен з нас хоче, щоб війна закінчилась. Да? Але ми не можемо на 100% на це повпливати, допомагати. Можемо, але зробити так, що що мені зробити, щоб зараз війна закінчилась. Да? Ми можемо допомагати, але ми не можемо зробити так, щоб вона закінчилась сьогодні чи завтра. От такі ж самі ситуації тупікові. Багато людей проходять. Що мені зробити? Я вже і так пробую, і якось по-іншому воно не виходить. Прийміть цю ситуацію. Тому що здебільшого ми з нею починаємо боротися. А боротися – це знову свої сили, психологічні, емоційні, викидати. І іноді фізичні також. Перший крок – прийняття. Другий крок – де я зараз? Тому що дуже часто ви будете в різних думках, в різних напрямках. А що мені робити? А куди мені йти? А у кого мені запитати? А в мене ще... І кожен починає щось перераховувати. Да? Ті ваші потреби, ті ваші життєві задачі, які ще на вас висять. Ваше завдання – привести себе до себе. Тобто, а де я зараз? Тому що в подумках ви десь далеко будете. Перше – прийняття. Прийняття – це не здача. Це не тоді, коли ви кажете, та неважливо вже, де якось само вирішиться. Ні. Оця адаптація, тобто адаптація, що і все, нічого я не хочу. Нічого я не хочу – це коли ви вигоріли. Це коли ви кажете, і все, все погано, нехай так і буде. Ні. Прийняття – це так. Коли ви перестаєте внутрішньо боротися з цим станом. Далі, де я зараз? І ви побачите, що ви в купу різних думок, ви в тривозі, ви втікаєте, ви намагаєтесь шукати плацебо. Плацебо – це хтось мені скаже, хтось допоможе, чи якось воно само вирішитися, мені тренер дасть завдання, чи тренер навпаки думає, що зараз учень щось таке раз і зміниться в нього. Де я зараз? Я тут зараз. І дуже часто вам буде хотітися втікати. Чому? Тому що людина так в цілому побудована, що ми втікаємо від болі. Якщо ви тут і зараз в некомфортній ситуації, ви будете хотіти втікати. Третій крок. Перестати в цьому боротися взагалі. Так, я приймаю. Я приймаю, що зараз
Я не можу тренуватися, в мене не йде тренування вже там, як мені одна спортсмен сказала, да вже півроку так, а хтось мені казав, да в мене вже другий рік так. Да, таке також буває. Де я зараз подумками? Я подумками тут чи я подумками втікаю? Повернутися, так, я тут. Просто побути, буквально хоча б 1 хвилинку. Перестати боротися – це сказати так, окей, все, я перестаю з цим боротися. Я приймаю, що зараз просто так. Так важко, не йде, нічого не виходить. Мій учень стоїть, не виконує якісь там завдання. Чи ви, як учень, як спортсмен, мені так важко. Ми перестаємо з цим боротися. Так, мені важко. Але я не борюсь з цим. Крок 4. Ми починаємо робити внутрішній аналіз, куди уходять мої сили. І от тут ви побачите, що перше вони уходять на цю боротьбу, на роздратування, що нічого не виходить, роздратування на себе, роздратування на тренера, на ситуацію, на там інших, а чому у інших виходить, що зі мною не так, на обробку якихось інших процесів, багатьох процесів, да що ж так, да чому так, і оці да що ж так, чому так, і багато процесів, які ще, коли ви зробите цей внутрішній аналіз, ви побачите, що ви також із цими процесами намагаєтесь боротися з тренером, з учнем, з тим, що не так виходить, не приймати їх, а боротися. Зробіть 4 крок. Проаналізуйте, куди уходять ваші сили. І ви побачите, що багато сил у вас уходять в нікуди, в оце переживання, що в мене нічого не виходить. І здебільшого я завжди всіх прошу на консультації, продовжуй, будь ласка, цю фразу, якщо в мене нічого не виходить вже місяць, ну хтось мені каже, так, кожен свій якийсь період каже, якщо в мене щось не виходить там місяць, півроку, 2 роки, це означає. І дивіться, ви робите що? Ви не відокремуєте факт від інтерпретації. І ви вже проживаєте, коли ви кажете, в мене не виходить. Це означає, що я програю, я не покажу результат, в мене нічого не вийде, я не потраплю в збірну і тому подібне. Те ж саме відбувається з будь-якою людиною. Якщо ви не спортсмени, дивитесь мене, ви також можете це на себе прикласти. В мене не виходить, і це означає, що я не отримую. От саме від цього, що я не отримую, ви і у вас є розпач, у вас є біль, у вас є те, що так я ж все це роблю, щоб там отримати. І важливо роз'єднати факт від інтерпретації. Іноді так буває, що нічого не виходить, але все одно наприкінці ви показуєте результат. Чи, да, може не виходить зараз, але важливо, я роблю маленькі кроки, це може вийти потім. Чи щось, да, щось інше, але не катастрофізацію, бо там завжди стає катастрофізація. Катастрофізація, в мене нічого не вийде, я не справлюсь і тому подібне. Факт. Важливо залишити факт. Зараз мені важко, зараз мене не виходить, зараз нічого не йде. Інтерпретація. Так, я інтерпретую. Але це не 100% так буде, бо я не знаю, як буде. Ми не знаємо, як буде. І да, кожен з вас може сказати, ну, якщо зараз нічого не виходить, це ж 100% нічого не вийде. Тобто, якщо дійсно ми нічого не робимо, да, наприклад, якщо не ходимо на тренування, то так, навряд чи ми покажемо результат. Але питання ж не в тому, що ви не ходите. Питання, що ви ходите, а у вас не виходить. Тому важливо собі сказати, це тільки моя інтерпретація. І мені боляче, і я віддаю дуже багато сил саме від цієї інтерпретації. Зараз я залишаю факт тільки фактом. Зараз це так. Ну і самий найголовніший крок, 5-й крок. 5-й крок, він в тому, що як я навіть в цьому можу створити собі комфорт.
Так, саме комфорт, тому що ви багато чуєте про те, що вийдеш з зони комфорту і тому подібне. Ні, психіки потрібен безпека, зона комфорту і тому подібне. Питання в тому, що завдання з одної зони комфорту, коли ми виходимо, нам некомфортно, нам боляче, нам неприємно, ми чогось не знаємо, щоб перейти в іншу зону чого комфорту. Коли ви хочете медаль, коли ви хочете успіху і тому подібне, ви що? Ви хочете більшу зону комфорту. І це клас, це супер. І ваше завдання в тому, що мені некомфортно, зробити собі свій комфорт. А де я можу знайти відповідь? А що я можу зробити? І тому подібне. Що я можу для себе зробити? І тут найголовніше, я повертаюся до 4-го пункту. 4-й пункт – це аналіз. По-перше, перестати віддавати сили, куди от ви їх просто розпорошуєте. Дуже часто на консультаціях я прям прошу, достаньте свій гаманець і почніть викидати гроші. І такі, ну ні, я не хочу. А коли ви достаєте гаманець і за щось платите і отримуєте, ви це розумієте. Так от, коли ви багато сил витрачаєте на обработку, оцього не вийде, не получиться, на інтерпретацію, а не на факт, на боротьбу, а тут іноді буває, нічого не зробиш, потрібно цей період просто пройти. І це взагалі не важливо. Ви професійний спортсмен, ви тренер, ви людина по життю, бо іноді буває так, що цей період нам просто потрібно пройти. І ви можете його пройти, мучитися, звинувачувати себе, інших, боротися в тому, що як воно не бореться, чи прийняти, спитати, де я зараз. Я от в цій боротьбі, я роблю собі як гірше, чи я роблю собі як найкраще. І знаходити навіть в цій ситуації свій комфорт. Багато спортсменів, з ким я працюю, вони кажуть, нічого не виходить. Тренер каже, відпусти. Тобто адекватні, класні тренера. Вони кажуть, окей, в нас зараз є час, не виходить, так не виходить, давай ми потрошки працюємо, тут ми щось починаємо робити, тут навпаки ми щось прибираємо, від чого твій організм зараз регресує, тобто йому гірше стає. А учень все одно не може заспокоїтися, що ні. І все одно нічого не виходить. І замість того, щоб прожити цей період якось більш-менш спокійно, більш-менш комфортно, більш-менш з прийняттям, що так, це некомфортно, коли ти не прогресуєш, це некомфортно, коли тобі важко, боляче, неприємно, чогось не вистачає і тому подібне, але як я навіть в цьому можу зробити собі комфорт? Так от саме ці спортсмени, які більш легко проходять такий період, створюють собі навіть в цьому комфорт, вони швидше відновлюються психологічно, фізично, ментально. Вони швидше виходять на свої показники. А той спортсмен, який мучається, картає себе, критикує, звинувачує, мучається взагалі в цьому періоді, він не дає собі відновитися. І якось він там від чогось відновився, якось воно пішло вже, але воно все скомкано. І пам'ятаємо, що психіка має накопичувальний ефект. Чим більше ви в такому негативному стані, в незадоволенні, в втомі, в пошуках, що ж зі мною не так, і тому подібне, тим більше ви виснажуєте свою психіку. І багато спортсменів, вони взагалі приходять з виснажений ЦНС, центральною нервовою системою. Тут вже вам не одна консультація, це виснажена центральна нервова система, це півроку, рік відновлення. Так, ви займаєтесь спортом, але відновлення – це важкий період. Не тому, що щось з вашим психологом, психотерапевтом не так, а тому, що сама психіка відновлюється дуже і дуже повільно. А накопичували ви цей стан вже років 10, років 15, ви накопичували цей стан. Тому, будь ласка, цих 5 кроків. Прийняття. Так, це є. Ми перестаємо боротися. Другий крок. Де я зараз? Перестаємо боротися з цим. Далі робимо свот-аналіз внутрішній, куди я віддаю свої сили.
відділяємо факти від вашої інтерпретації і навіть в цьому стані шукаємо, як зробити собі комфорт, як зробити собі якнайкраще, як полегшити собі. Ви шукаєте і створюєте, не просто шукаєте, ви створюєте. Ніхто вам не дасть волшебну пігулку, ніхто вам не скаже, як вам зробити як краще, ніхто вам не скаже, як вам вийти з цієї ситуації. Ніхто, бо якщо люди і скажуть, вони скажуть свою історію, як вони виходили. Це не означає, що це підходить вам. Почніть працювати з собою, почніть створювати навіть в цьому свій комфорт. Успіхів вам!